Hello, open please your pupil's book, page 68. Pupil's book, page 68, lesson 23. There are new words. Тут нові слова. Ми з вами їх підписуємо, як вони читаються, як перекладаються, потім будемо слухати і слідкувати. Перше слово – expensive. Expensive. Підписуємо – дорогий. Наступне – soft. Пишемо – м'який. Далі – comfortable. Comfortable. Да, наголос іде нас на перший склад. Comfortable. Комфортний, зручний. Наступне – modern. Пишемо – це сучасний. Далі – dangerous. Dangerous. І пишемо «небезпечний», «dangerous». Наступне «exciting», «exciting». Підписуємо це «захоплюючий». І останнє «tobogganing», «tobogganing». Це в нас кататися на санчатах. Тож ми з вами повторюємо слова і слідкуємо за новою історією. Page 68, lesson 23. Oscar's got the most comfortable bed. Повторюємо слова. Expensive. Expensive. Soft. Soft. Comfortable. Comfortable. Modern. Modern. Dangerous. Dangerous. Exciting. Exciting. Tobogganing. Tobogganing. What a beautiful place, said Kelly. They were in the mountains and there was lots of snow. Where are we now? Asked Jack. We're in Ukraine, said Dr. Wilde. Where are Claudia and Magnus? They went into that big hotel, said Jack. They've got more money than us, said Kelly. Yes, said Dr. Wilde, we haven't got much money. That hotel is the most expensive in the town. I think this hotel is better, said Jack. It's more comfortable too, said Kelly. Look at Oscar, he's got the softest bed. It's the most comfortable. This hotel is more modern too, said Jack. There's a computer in every bedroom. Look at those people skiing, said Kelly. It's exciting. I like tobogganing better, said Jack. I think it's more exciting than skiing. Skiing is more dangerous too. Okay, let's read and translate. What a beautiful place, said Kelly. They were in the mountains and there was lots of snow. Where are we now? Asked Jack. We are in Ukraine, said Dr. Wilde. Where are Claudia and Magnus? They went into that big hotel, said Jack. They've got more money than us, said Kelly. Yes, said Dr. Wilde, we haven't got much money. That hotel is the most expensive in the town. I think this hotel is better, said Jack. It's more comfortable too, said Kelly. Look at Oscar. He's got the softest bed. It's the most comfortable. This hotel is more modern too, said Jack. There is a computer in every bedroom. Look at those people skiing, said Kelly. It's exciting. I like tobogganing better, said Jack. I think it's more exciting than skiing. Skiing is more dangerous too. Let's translate. Яке прекрасне місце, сказала Келлі. Вони були в горах і там було багато снігу. Де є ми зараз? Запитав Джек. Ми є в Україні, сказала доктор Вайлд. Де є Клавдія і Магнус? Вони пішли в той великий готель, сказав Джек. Вони мають більше грошей, ніж ми, сказала Келлі. Так, сказала доктор Вайлд, ми не маємо багато грошей. Той готель є найдорожчий в місті. Я думаю, що цей готель є кращий, сказав Джек. Він є більш комфортний також, сказала Келлі. Подивіться на Оскара.
Він має найм'якіше ліжко. Воно є найбільш комфортне. Цей готель є більш сучасний також, сказав Джек. Тут є комп'ютер в кожній спальні. Подивіться на тих людей, які катаються на лижах, сказала Келлі. Воно є захоплююче. Я люблю кататися на санчатах краще, сказав Джек. Я думаю, це більш захоплююче, ніж кататися на лижах. Катання на лижах є більш небезпечне також. Ми з вами продовжимо вчити тему порівняння. Порівняння, коли ми щось порівнюємо. Наприклад, ми можемо порівняти велосипед і машину. Ми кажемо, що машина є швидша за велосипед, а велосипед є повільніший за машину, а літак є найшвидший, або равлик є найповільніший. Та це ми порівнюємо щось. Давайте глянемо на сторінці 69. Зверху у нас що там? Оскар щось мріє. Давайте прочитаємо. Jack's bed is comfortable. Kelly's bed is more comfortable. My bed is the most comfortable. Давайте перекладемо. Джекове ліжко є комфортне. Келліне ліжко є більш комфортне. Моє ліжко є найкомфортніше. Наступне. Jack's bed is soft. Kelly's bed is softer. My bed is the softest. Джекове ліжко є м'яке. Келліне ліжко є м'якіше. Моє ліжко є найм'якше. І давайте глянемо, у нас там є ще слова. Cheap, cheaper, the cheapest. Cheap, давайте запишемо. Cheap – це дешевий. Cheaper – дешевший. The cheapest – це який? Найдешевший. Другий стовпчик. Expensive, more expensive, the most expensive. Expensive ми з вами записували, це дорогий. More expensive – це дорожчий. The most expensive – це найдорожчий. Давайте ми ці приклади розглянемо на дошці. Давайте будемо писати різні слова і дивитися, як вони міняються при порівнянні. Наприклад, довгий. Long. Довший. Пригадуємо, ми додаємо закінчення. Longer. Довший ніж. Longer than. І найдовший – the longest. The longest. Наприклад, давайте візьмемо великий – big. Більший – bigger. Найбільший – the biggest. Маленький – small. Small – менший – smaller. Найменший – the smallest. Швидкий. Fast. Швидший. Faster. Найшвидший. The fastest. Тобто, ті слова, які у нас складаються з одного складу, маленькі, односкладні слова, ми до них додаємо закінчення. Або er, або est. Дивлячись, яка форма порівняння. А якщо слова великі, двоскладні і більше, може бути три склади, чотири склади. Наприклад, красивий, beautiful. Beautiful. Давайте розглянемо. Beautiful. Три склади. В таких випадках, якщо слово велике, дво- або трьохскладне, ми не додаємо закінчення, ми додаємо трішки інше слово. Красивіший ми додаємо more beautiful.
more beautiful, і найкрасивіше добавляємо the most beautiful. Давайте ще візьмемо якесь слово. Там в тексті у нас було захоплюючий, exciting. А як сказати більш захоплюючий? More exciting. А найбільш захоплюючий? The most exciting. Дорогий, expensive. Дорожчий, more expensive. Найдорожчий, the most expensive. Сучасний, modern. Більш сучасний, more modern, і найсучасніший, the most modern. Є слова, які при порівнянні взагалі міняються. Взагалі. Давайте ми їх розглянемо. Наприклад, хороший, good. Кращий буде better, да, воно взагалі міняється, better. Найкращий – the best. Поганий – bad. Гірший буде worse. Найгірший – the worst. От ми з вами розглянули правило про порівняння. Давайте зробимо вправу 1. Це по історії відповісти true or false, правда або неправда. Перше речення нам вже зробили. Dr. Wilde has got more money than Claudia and Magnus. Dr. Wilde має більше грошей, ніж Клаудія і Магнус. Ну, це неправда. False, та неправда. Друге. Hotel Trendy is more expensive than Hotel Posh. Готель Trendy є more expensive, більш дорожчий, ніж готель Posh. Trendy – це там, де були наші Келі і Джек, а Posh – це там, де зупинилися Клавдія і Магнус. Насправді, це неправда, це false, тому що дорожчий був якраз готель Posh. Третє. Hotel Posh is more modern than Hotel Trendy. Готель Posh є more modern, сучасніший за готель Trendy. Це теж неправда, тому що той готель, де зупинилися Келлі і Джек, він був більш сучасний. Четверте. Kelly's bed is the most comfortable. Келліне ліжко є найкомфортніше. І це неправда, бо найкомфортніше ліжко мав Оскар. Кіт. І останнє. Skiing is more dangerous than tobogganing. Катання на лижах є more dangerous, небезпечніший, ніж катання на санчатах. Я думаю, що це правда. It's true. Це правда. Exercise 2. Choose and write. Вибери і напиши. Нам треба вставити слова у порівнянні. Давайте прочитаємо ці слова зверху. Exciting – захоплюючий. Expensive – дорогий. Modern – сучасний, comfortable, зручний. І читаємо перше речення. Skiing is more exciting than walking. Катання на лижах є більш захоплююче, ніж walking – це ходити пішки. Tobogganing is the most exciting. Катання на санчатах є найзахоплююче. Друге речення, sentence 2. The car is then the scooter. Давайте глянемо на малюнок.
машина є, ніж скутер – це цей мопед. Машина є дорожча за мопед. Дорожча – more expensive. The motorbike is – мотоцикл є. Подивіться, він є найдорожчий мотоцикл. The motorbike is the most expensive – найдорожчий. Третє речення. The red shoes are than the blue shoes. Давай тепер кажемо. Червоне взуття є, ніж синє взуття. Я думаю, що червоне взуття є більш комфортне. More comfortable. Комфортніше. More comfortable. The white shoes are. Біле взуття є. Я думаю, що воно найкомфортніше. The most comfortable. І останнє речення. The blue phone is than the black phone. Синій телефон є, ніж чорний. Сучасніший, да? Більш сучасний. More modern. The purple phone is, фіолетовий телефон є, найсучасніший. Да, смартфон. The most modern. Exercise 3, it will be your homework. Вправа 3, це буде ваша домашня. Подумай і напиши з доктор Wild. Нам треба використати слова, які там написані. Cheapest, most interesting, most exciting, most dangerous. Cheapest. Найдешевший, найбільш цікавий, найцікавіший, найбільш захоплюючий і найбільш небезпечний. Доктор Вайл нам каже, think about different sports and write. Подумай про різні спорти і напиши. І перше нам вже написали, да? I think motorbike racing is the most dangerous sport. Я думаю, що гонки на мотоциклах є найнебезпечніший спорт. Це буде ваше домашнє. Написати про різні види спорту, які ви вважаєте найбільш захоплюючі, найбільш цікаве і найдешевше. And open your activities book. Page 66. Exercise 1, it also will be your home task. Вправа 1, це також ваша домашня. В кожному реченні обвести правильне слово по смислу речення. Дякую за увагу. Побачимось наступного разу. Thank you for the lesson. See you next time. Bye!